Вітаю, пані. Сутності, перечниці, брати. Я сказала The Evil Within. А в Call of Cthulhu. Це моя друга спроба почати серію. Перша закінчилася тим, що в мене все забагувалося. Ти мене не бачиш, ти не бачиш мене. Це забагувалося, але тепер я сподіваюся. Ми знайшли вентиль, але він не те, щоб нам сильно зараз треба. І от приколя. Бо треба в минулій серії ми обшукали всю. Те, що тільки могли, так бачите. Не знайшли. Тут зараз має пройти отой чел. Як не менш, минулого разу він пройшов, і це було страждання, тому що в мене щось просіло, і вся гра рухалася ривками. Я думала, я вмру. Я 8 хвилин, і те, що ви зараз бачили. Але... Тихенечко. О, птичка. Тихенько. Потихеньку. Ховаємось за о. Йдемо сюди. Який бадьорий сміх, пане. That should draw the attention of the guards. I should hide. Що-то мені геть погано. Він зараз вивалиться звідси в паніці. Ні, а серйозно, цікаво, він вивалиться, чи вони підуть собі? Я не бачу того. Мене тут немає. Я сховався за головою цього типа, серйозно? Це було дуже ризиковано і ніколи в житті не спрацювало в реальному житті. Але так, пішли звідси. Тут що? О. Цей бідося. Доктор? Це ви? Is that you? Don't you worry about the doctor.
Я хвилююся Right про now, доктора. he'll have a Прямо plan зараз to він get дуже busy with his зайнятий. precious machine. It gives us time to get away. I'll undo you. Я тебе відв'яжу. Піти звідси? where? Піти куди? Я ніколи не can't можу go піти. anywhere. Це You'll find знайде me. мене. Like it found me here. You're Воно mistaken знайде about мене the здесь. beast. Ти помиляєшся Don't щодо stay звіря. with me, or Не you end up the залишайся same тут way. зі мною, інакше закінчиш точно так. Що вони зробили You're з Sanders, aren't тобою? Ти Сандерс, I чи heard не you так? from myself. Я чув про тебе. What did they do to you? Я чув тебе зі What does своєї Fuller клітки. want with you? The doctor. Доктор? Ти You думаєш, think доктор it's the той, хто doctor лякає who мене? scares me? The doctor wants to heal me. Доктор хоче допомогти He's мені. crazy. He wants to restore my sight. He wants Але to give він me back my безумний. Він eyes. хоче And повернути yet I мені told him I очі. didn't want 'em. Я говорив, I що do я not не want to хочу. see it Я не anymore. хочу бачити це Read about більше. that pretty Sarah. Her and her accursed paintings. Це Сара винна. Її проклята You're talking картина. about Ти Sarah жартуєш, ти Hawkins. говориш про Сару Хокінс? The one and only. Про неї єдину, The легендарну. legendary. There is no artist more enlightened or cursed than Sarah Немає Hawkins. художниці більш одареної чи проклятої, ніж Сара Хокінс. Це In the Сара office, I saw викликала signs of a ritual, perhaps an прокляття. invocation. These things, that's what makes you say she's cursed. You're wrong. It Помиляєшся. was not an invocation, but Це a був revocation. не викликання, а вигнання. But she Але failed, вона не впоралася. and that's what counts. І ось чим це What's going on закінчилося. on this island? Що відбувається на острові? I'm so sorry. Ми ніколи не We should мали never have зустрічались. What are you talking about? Про що ти говориш? Destiny! Доля! It has trapped you. Вона схопила Don't тебе. let it see you, or you won't be able to escape it. Don't look at it. Не дивись на That's це. how it finds you. Ось як воно What знаходить finds тебе. me? Що у мене Sarah знаходить? Hawkins visitor. The Shambler. Шемблер. Sanders, pull yourself together. Without her, it's no longer possible to save me. Хто мене більше не врятує? Без неї. Ні, Sanders, Сандерс. what? Що, бляха, відбувається? I gotta. This is Це insane. безумство. Що вбило What killed його? him? Ну, он тобі ж навіть намалювала. Що тут у нас? Воу. Трошечки газіка. Damn. Бляха. The Газ. Пірс, вставай. Oh, Моя my голова. head. Later. We need to move Пізніше. on. Треба рухатись. Осталось. А ми хіба не мали вийти? Здається, не мали. Що-то я знову пішла не туди, а замість того пішла туди. Що ж таке? Там що, закрите було знову, чи що? Пірс прокинувся в цій божевільні в підвалах інституту Ріверсайда. Він зустрів доктора Колден, подругу Бредлі, яка допомогла йому втекти. Блукаючи коридорами цього місця, де панує доктор Фуллер, Пірс зміг поговорити з людиною на ім'я Френсіс Сандерс. Перед смертю на очах у детектива він звинуватив Сару Хокінс у тому, що вона стала причиною його мук.
Нарешті Пірс покинув прокляту будівлю в супроводі Бредлі та Колдена. Товариші по нещастю вирішили використовувати особняк Гокінса як схованку. Ну таке, не саме краще місце для схову, враховуючи, що там проходний двір фактично. Пане, у вас дуже красиві очі. Це зуби? Зуби не красиві. Who goes there? Хто тут? That nightmare again. I need a Знову drink. кошмар, треба підбухати. У мене є, що то там. Говорять, що вона має клієнтів, а він намагається їй вправити місце. Вечно чи щось таке. You're awake, Mr. Він Pierce. проскинувся, How do містер you Пірс, feel? як ви почули? Did Я I довго sleep спав? long? The day is only starting. It's fine. День тільки починається, все добре. Ух ти, світло. Світло за вікном, реально. В такому. Ну, минулого разу, коли ми тут були, це був капець. How's our fugitive? Dr. Fuller hasn't reported your disappearance to the force, but that'll come soon. Bradley? Who else would it be? Mr. Бредлі, Pierce, are you all в right? порядку? You look like Ви you виглядаєте saw a так, ghost. ніби побачили привида. There are things I Є can't речі, які я не explain. можу пояснити. Tell us, Скажіть нам. what happened? Скажіть нам, що сталося. Чаю окультизм. Тут біде. What I'm sure of now is that the Hawkins case isn't just an accident. And what brings you to that conclusion? The fact that Charles Hawkins survived the fire. I Тарас don't Хокінс understand. пережив Mr. Hawkins was пожежу. buried. Він That's був what he would have похований. you believe. Він хоче, щоб I ви have в a це hard вірили. time believing you. Мені важко You were повірити there, вам. Ти Bradley. був там, You Бредлі. opened fire on him. Ти навіть I стріляв у remember нього. that. Я б Why would he пам'ятав fake це. his own death? Навіщо йому Do you think he covered up his підлаштовувати wife's свою murder? власну That's смерть? possible. Seems hard to swallow. Важко в Don't you це have anything more повірити. concrete, Pierce? Є щось більш конкретне. I heard you talking earlier. Why am I not surprised? Я I чув, get the як ви impression you two розмовляли. don't get along. Intrusive and not very clever. Anyway, let's get back to the business at hand. Я не зрозуміла, про що ви говорите, але щось особисте, бо Бредлі не задоволений. Bradley, Бредлі, What do що you ви remember? пам'ятаєте? I don't understand your question. Не розумію the ваше night we питання. went into the Hawkins Ніч, mansion, коли ми прийшли You в don't особняк seem to remember Хокінсів, the ви, tunnels здається, and не what occurred пам'ятаєте тунелі під ним. No memory of going down any Не tunnel. пам'ятаю ніяких No, we тунелів. were in the manor Ми були then. в Менері, і Then what? потім The rest все is quite інше blurry. I don't recall how замито. I came back home. Не пам'ятаю, як And then? повернувся додому. А I went to потім visit you at the hospital. Я I called on прийшов в Maurice to get госпіталь, you released. попросив You don't Марі тебе remember the звільнити. events of the tunnel. Ти не пам'ятаєш I don't. тунелів? Не пам'ятаю. Let's talk about something Давай else. про щось інше поговоримо. Dr. Fuller seems Доктор to be leaving a Фуллер trail of corpses. залишив за Not to собою mention шлях those з strange трупів, machines and chains and tools не and згадуючи ці дивні Yes, машини і цепі telling you і that Fuller uses катувальні his patients. інструменти. Guinea pigs. Так, What він I saw was використовує more їх як akin to torture цих than medicine. лабораторних Do мишей. you even hear what you're saying? Dr. Доктор Fuller is Фуллер highly respected. високо It's поважна the людина. truth, Ethan. And I'll Правда, prove it to Ітан. you. Я доведу I'm тобі listening, це. Mr. Pierce. Я слухаю, містер Пірс. I found a file bearing Sarah Hawkins' name in the Institute's basement.
Я знайшов файли про Сару Хокінс в A підвалі. powerful family like the Hawkins had the means to hide such a Такі disgrace. родини, як Хокінс, But everyone захотіли knows the Fullers have приховати been taking care of the Hawkins for at least a generation. And all were позор. aware of Mrs. Hawkins' fragility. Perhaps, but no one would allow a psychiatric internment. From what I read in the file, Fuller used her as a subject of Фуллер his використовував experiments. її як об'єкт Francis Sanders and експериментів. Sarah Hawkins, Френсіс Сандерс і subjects to Сара Dr. Хокінс. Fuller. Why those two? Хокінс. Чому саме ці двоє? Фуллер Given основав the energy Ріверсайд. he pours into Riverside, I presume it was Fuller's creation. His father's, to be Його correct. батька, якщо буде. He was a surgeon on board the Він Scylla. був хірургом на founded the борту hospital in Сцили. Він 1904 заснував with госпіталь у funds from the Hawkins 1904 before he died and на his son фундації Thomas Fuller took over. Хокінса. Two families inextricably linked. От ці Most сім'ї other дуже families that way. пов'язані. Captain Fitzroy's Як father і was also a більшість senior aboard the Scylla. родин на острові. Powerful families dominating everything. Yes, and as you could tell, Dr. Fuller is like some crazed emperor. He Доктор wouldn't Фуллер be як happy if he knew сумасшедший he was snooping імператор. around. I know the risks. I don't fear him. Я його не Do you wish to боюся know попри anything це. else? Ви хочете поговорити про що ще? I have flashbacks. У мене флешбеки, вони мене переслідують. What did they do to you? Що там There was робиться? Dr. Fuller Доктор Фуллер and a nurse. і Blood. сестра, Everywhere. кров, люди. My legs. The pain I Мої ноги couldn't bear. I болять. was screaming. Я They кричу. injected me with something. Вони вкачують мені щось. I woke up at the institute. Я прокидаюся в Bradley інституті. was there. Бредлі там. And how you scared us. You І як seemed ти нас налякав. demented. You likely woke up during the anesthesia. No wonder those memories haunt you. What Скоріше in за все God's name were they прокинувся doing під to you? час анестезії. What happened afterwards? Що після When цього? I woke up стається? the Коли я second time, I was прокинувся, in a я padded був cell. в клітці. That's where you found Це me. там, де ви мене знайшли, доктор. After you released me, Після того, I як got ви a мене look at what's in звільнили, store for the patients of в мене the був Riverside. шанс подивитися, як вони Hallucinogenic піклуються про gas pumped into пацієнтів. the cells. An infernal machine. Галюциногенний Horrific газ, medical experiments. жахливі експерименти. Impossible. Неможливо. Dr. Fuller Доктор would never do Фуллер such би a thing. ніколи не зробив You should такого. believe it, Ethan. Маєте What Mr. вірити Pierce цьому, saw is Ітан. precisely what I've been trying to prove. Саме те, що він бачив, я намагаюся це і довести. I met a Я Francis бачив Sanders. Френсіса Сандерса. Do you know him? Ви його Of знаєте? course, he's a Звісно, patient. він пацієнт. Або був. Ну, I haven't seen him since Dr. Fuller не had бачив been я, transferred не to бачила його Boston. з тих пір, як He його перевели в knew підвал. Sarah Hawkins. Він знав Сару And Хокінс. that's what І killed це him. його вбило. What? Що? How did he Як die? він помер? I'm not sure I can explain. Не впевнений, що можу це Tell me how пояснити. Mr. Sanders died. Кажіть мені. Він назвав I його didn't see Шамблером. But Я не бачив something це. was there. Але щось Yes. було там з нами. Of what do you speak? Що ви Sanders говорите? said it was Sarah Hawkins, Сандерс назвав це візитером Сари Хокінс. a living Він being. говорив це про щось Sarah живе. Hawkins. Have I missed Сара something here? Хокінс. Я щось This makes no припускаю. В sense. цьому немає I сенсу. don't see how it can help crack the Hawkins case. Я розумію, як це You really допоможе нам think she's розібратися involved? зі справою. How could she have murdered Mr. Sanders? Як вона могла Francis вбити Sanders Сандерса? mentioned Mrs. Hawkins just before dying. Сандерс no згадував coincidence. Хокінс прямо перед You know, смертю. Francis Це Sanders не was a well-known art співпадіння. collector. Френсіс I guess Сандерс he can був still pay a visit to his відомим wife, Irene Sanders. колекціонером An art collector, картин. you say? That's probably how they met. If you plan on Колекціонер having dinner картин at це, the мабуть, Sanders те, як household, вони please spare the widow познайомились. the tale of her late husband's suffering. I don't agree. She deserves the truth. But that truth may be biased. We don't know the bottom of it. Вона просить пощадіть від деталей, мадам, а він просить бути щирим. Ми ще не встановили, що точно You're відбувається. right. Without a plausible explanation for what I saw, let's not jump to conclusions. Краще не говорити. That seems wise indeed. Very well. I'll go to see Francis's widow. Perhaps I'll find a link between her husband's death and Sarah Я йду до Hawkins. вдові Don't Френсіса. end up in the hospital this time. Не закінчити в госпіталі I'll в do my цей best. час. Цей раз. Зроблю все, Let що us go можу. now and learn the truth The other night's events are still confused in my head.
Все, немає ніяких книжок. Того, що ми можемо прочитати і приісполнитися мудрістю. Ну, нема так. Пірс, Колден і Бредлі вирішили об'єднатися, щоб розкрити справу Сари Гокінс. І новий слід Френсис Сандерс, колекціонер творів мистецтва та друг художниці, який помер прямо на очах у Пірса. Детектив відправляється до нього додому, щоб поговорити з його вдовою про Шемблера, про якого нещасний згадував перед смертю. What can I do for you, Що я sir? можу зробити для Mrs. вас, сер? Sanders? Місіс Сандерс, I'm я a private приватний detective. детектив. Ми можемо We must talk about маємо Green's поговорити про вашого ties to чоловіка і Sarah його Hawkins. зв'язки з Сарою Хокінс. Can I Можу come я in? зайти? You may. Можете? However, before we go any further, please know that my husband died yesterday. That is precisely what brings Але me мій here. чоловік помер Well, вчора. well, Це look саме who's це here. мене і привело. О, ну, дивіться, хто тут є. You know each other. Ви знаєте Our один paths одного? crossed. Перетинали шляхи. The brave Трошечки. detective has a talent for sticking his nose into my business. Хороброго I детектива bump талант into her совати every ніс. time I'm investigating someone's death. Натикаюсь на It's вас a кожен small раз, island, як detective. My розслідують island. чиюсь смерть. It's better that it's you Це bumping into маленький me. детектив. You're investigating Francis' death. Why? Маленький Who hired остров you? детектив. I spoke to Е, Francis І before це he мій died. острів. Це ви His святино story мої suggests a справи. link Вас to a найняли case I'm розслідувати working on. мою справу. Well, Я since говорив this business has з... got nothing to do with me, I'll be in your husband's office, Irene. We'll carry on later. Very well, Miss Baker. This way, Mr. Pierce. Сюди, містер Пірс. And do make yourself comfortable. It would seem that you have much to tell me. Здається, вам є що мені розповісти. May I inquire as to when you had the opportunity to talk to my Коли у вас husband? була можливість поговорити Yesterday. з ним? I met him at the hospital. Я бачив його в He spoke to me госпіталі. about Він Sarah говорив зі Hawkins. мною про Сару Хокінс. Of course he spoke to you about her. Звісно, він говорив про That's all неї. he talked about. Все, про що він говорив. Sarah Hawkins and Сара her Хокінс і paintings. її картини. Please forgive my tone. Вибачте мій. The fact is that I have not been allowed to see him since he was interned. You, Мені не on the other дозволяли hand, the його perfect бачити. stranger, were able to see him and even talk with him the day he died. How was he? Were you present when he had this attack? What happened? Сталося. What happened to your husband is terrible. Те, що Mrs. сталося Sanders. з вашим чоловіком, But жахливо, from міс what I saw, Сандерс. it was Але з того, що я inevitable. бачив, це The неможливо man I було met уникнути. yesterday had lost his reason. He suffers no longer. Він більше не if you allow страждає, me such якщо ви a дозволите мені. Of course. Дякую Thank за you for добрі your слова. kind words. Nobody in that hospital would have deigned to speak them to me. However, it will require more than that to soothe my mind. I need to understand. Я маю зрозуміти. How could Як this це happen? сталося? In Це your reputed поважний institute. інститут. And right before your Прямо на eyes. ваших очах. Did you not do anything to help him? Mrs. Sanders, I Сандерс, я understand your понимаю grief, and I ваш... extend my deepest condolences to you. But I had Дякую. nothing to do with the death of your husband. Але я нічого не мог I've не just arrived зробити on з Darkwater. ваш I'm смерть investigating the вашого death of мужа. the Я тільки Hawkins приїхав в Дарквотер. The death of the Hawkins Я family? розслідую смерть You Хокінс. mean it was not an accident? Маєте на увазі, це була не This раптовість? accursed island knows only tragedy after Цей tragedy. дивний острів You знає too тільки would be advised to трагедію за flee at like the трагедією. plague. Oh, I'm tired, Mr. Я Pierce. втомилася, містер I would be Пірс. grateful if you could tell me what you expect of me, and then Я була leave. би вдячна, якби ви пояснили, чого ви хочете від мене. І потім пішли. Він Did говорив your з вами husband про talk to you about Шамблера. Sarah Hawkins' visitor? Shambler, to use his precise terms.
Well, you can imagine that's all he Це talked все, about. про що він It's говорив. exhibited at the center of the gallery. No better place for a Це painting that endowed him with the privilege of such a shameful and miserable end to his life. в самому центрі Shambler говорив. is a Шамблер — це painting картина by Сари Sarah Хокінс. Hawkins. Who else to paint such horrors? Хто б ще намалював такий Take a жах? look for yourself, Самі if you feel подивіться. so inclined. It is my only lead at this stage. I suppose I have nothing to Мабуть, нема lose. чого втрачати Then you have більше. paid no heed. For my part, I refuse to set foot in that gallery again. Я If you're so взагалі не eager to піду see it, більше в цю I would галерею. urge you to make the most of your visit, because I count on ridding myself of that thing as soon as I can. Thank you, Mrs. Ви Sanders. будете щось типу won't be останнього в галереї, тому що я позбудуся цієї штуки якомога швидше. Did she really care for him after all? Шановна мадам, я підтверджую отримання листа, в якому вимагаєте тіло вашого чоловіка. Мені прикро повідомляти вам, що я не можу погодитись повернути вам тіло. На момент його інтернування він підписала звільнення, дозволяючи мені розпоряджатися його тілом, як вважаю за потрібне. Висловлюю вам мої найглибші співчуття, Томас Фуллер. Отже ж. Я можу тут сховатися? Ні, це просто таки. Це його. Картини. Закрито. Let's see what this cylinder has to say once it's inserted in a phonograph. Irene, I made a mistake. I fear that it might be too late for me. Nobody should enter, except to burn everything. I never had the courage. Айрін, пробач мені, ніхто не має заходити туди, крім Inside як my head. знищити все. Він всередині моєї голови, я бачу його за моїми повіками, коли я закриваю мої очі. I can't take any more. Я більше не можу цього I can't терпіти. hold him back. Я не можу його стримати. Forgive me. Пробач мені. That accursed gallery. Those accursed paintings, that Це accursed проклята Sarah. галерея, це проклята картина і проклята Сара. A strange Amerindian pendant. Дивний аміріндіанський амулет. Прокачуємо магнетизм. Книжечки. I could use one of those. Можу скористатися. Strange. For Дивно. months, Sarah Hawkins Sarah- refused to part with her painting, to finally give it away for nothing. Сара Хокінс місяцями відмовлялася віддати картину, щоб врешті продати її не за що. Любе Френсісе, благаю вас залишити будь-яку надію, коли не стати володарем цієї проклятої картини. Якщо наша дружба має для вас якесь значення, будь ласка, позбавте мене тягаря провини. Я не можу бути архітектором вашого падіння. Я благаю вас, мій любий, забудьте про Шамблера. Твоя подруга Сара Хокінс. Another volume of the Reverend's wife's diary. Цей том приділяє деякий час спільноті преподобного Віквуда. Його дружина висловлює своє занепокоєння з приводу дивних снів, які бачить паства преподобного з моменту прибуття на острів. Деякі члени громади, включно з її чоловіком, почали говорити про своє бачення як про посланця, посланого Богом. Вона боїться, що їх спіткає та ж доля, що й загублене плем'я.
Не вистачить. А ні, вистачить. Що за ключ? Ключ в галерею Сандер. Почала нам медицину. Що там написано? Не бачу. Ага. Читали не святу книгу. Енциклопедія монстрів. Культизм вкачана, гра теж. Бережно. That's twice you've stepped on my toes, Ви detective. двічі наступаєте Try not мені to на make a п'ятки, habit of it. детективе. Не I've робіть got з a цього lot of звичку. bad habits. У мене багато Some can be поганих more звичок. fatal than others. Що What можуть have you бути come looking for in гіршими this за gallery? інші? Що ви шукаєте всі? Another painting by Sarah Hawkins. One connected to the horrors I've discovered on this island. Картина Сари What a Хокінс. surprise. I'm listening. Я слухаю. А ви And що you? тут робите? What brings you to the Sanders home? I'm here on business. Irene asked me to liquidate all these paintings. She doesn't Я intend to тут hang по around here for справам. long. Аріна Why you? попросила Believe it мене or not, there aren't many collectors on позбутися Darkwater. всіх цих. It needs someone with a Картин. network and a Їй means of потрібно transport to the хтось mainland. зі зв'язками і comes хтось, down to хто може Fitzroy and me. перевести все And I'm це far more pleasant, wouldn't you say? на велику землю. Маленька перерва. Де я? Ага, я в дверях. Перерва закінчилася, шановні. These artifacts date from pre-Columbian times. Це артефакти з часів до Колумба. Так, я пам'ятаю, що тут буде в загальних рисах. Давайте порозглядаємо цацки до того, як пройдемо до цього. Це сховки. The public entrance to the gallery. Загальний вхід в галерею. Дуже задумливо. Точно така ж штуковина. Why was he so interested in old weapons? Чому його так цікавили стара зброя? The man transformed an entire wing of his manor into an art gallery. Чоловік перетворив ціле крило в галерею. Ну, в таку дуже специфічну галерею, звісно. Та воно душить? Він душить цього гусака, чи ж? Is this dagger part of Sanders' collection, or was he seeking to acquire it? Що? Цей кінжал – це частина колекції Сандерса, або він його шукав, щоб придбати його, намагався його придбати. Далеко не володіючи талантами Сари Гокін, Сандерс намалював кінжал з вимученою формою до найдрібніших деталей. Гарда носить дивний езотеричний символ, що повторюється в його листуванні із Сарою. Це око. Так. Давайте знайдемо цей
От, чисто, просто так. Дуже багато масленок. These artifacts date from pre-Columbian times. Тут я його не бачу. Може, я сліпенька? Why was he so interested in old weapons? Взагалі схож на цей. Ладно, пішли. Боже, я так не хочу. Я пам'ятаю частини з цим типом і як вони мене сильно лякали. Красавчик. What the Що це, hell was бляха, that? таке? Він нас знаходить. Ау, як гучно. Коли ми на нього дивимось. What the hell was that? Поповзли звідси. Десь геть близько, бляха, було. Іди звідси, іди звідси, іди звідси. Нас тут немає, нас тут немає. Пішов вон. Пішов гідь звідси. Так, в мене виникла колізія. Цей чувак зараз йобнеться, але ця штука, ну, ніби як пішла. Поповзли. Жал, здається. Down. This dead looks different. Ага, ми не нападаємо. А, та перестаньте. What the hell was that?
Ця штука сюди автоматично заходить, цей шембер, чи ні? Прячься, ховайся, ховайся, блядь. Я нічого не чую. Нічого не бачу. Damn. Did it hear that? Так, він ламає все. Неважливо, підходить кинжал чи ні. Мені здається, що це ось це. Нас немає, тобі здалося. Картину треба порізати, точно. Не його, а картину. Бля! Нема тут нікого. Я думала, він пішов. Я думала, він пішов. Та набридли. What the hell was that? Damn. Did it hear that? Ну, зато ми знаємо, що прямо перед носом немає сенсу ховатися. Було б зручно. Ну і де воно? Ну я його не бачу. І не чую через те, що Пірса паяє. Навіть якщо я викручу звук, я все одно не бачу і не чую. О, тепер бачу, дратуть. А можете, будь ласка, піти геть, сударь? Павука, що-то там образний. Все, його вже спаяло. Треба висовуватися. This dagger looks different. Цей виглядає іншим. Ну і нас знову помітили. What the hell was that? Ну тут немає вкачки стелсу.
Типу, я навіть не можу подивитися, де він. Тому що він одразу мене помічає. Damn. Did it hear that? Я починаю дратуватися. Це не дуже зручно. Чи немає? Ні, поки що немає, хоча обіцяють. This dagger looks different. Блять! Бать, я безсмертний чи що? Добре, що Сандерс не забрав його з собою. Недобре, що у нас тепер проклята рука. What's the matter with you? Що з тобою не так? You sure you won't be needing that hand? You're losing it, Тобі точно detective. не потрібна At ця this рука? rate, you're right. The bottle will get you before I do. You didn't see Ти anything. нічого не бачила? I saw you within an inch of putting a dagger through your forearm. Я бачила, як ти Did збирався I miss відіткнути something more собі руку. interesting? Я пропустила щось більш цікаве. Картина Sanders was проклята. right. This Сандерс painting був is правий. cursed. What are you talking about? Про що говориш? I was attacked by a creature. I pushed it back, I think. Мене атакувала Ай. сутність. I think so too. Мене атакувала сутність, але я запхав її назад. Ти знаєш про монстра? Ти знала You про about the монстра. beast. What are you talking about? Про що ти Think говориш? yourself lucky that I saved your hand. Тоді, Even що if я it was to врятувала save my твою goods. руку. You mean me? Don't flatter yourself, sweetheart. I'm talking about the contents of this gallery. And by the way, where do you think you're going with that dagger? Куди ти, It по-твоєму, saved my йдеш life. з цим It's an ножем? extraordinary dagger. Це неймовірний You should кінжал, talk він to врятував Algernon мене. Drake. І треба поговорити He's з an antique Алгерном dealer here in Дрейком. Darkwater. Він He'll tell you all античний about it. From what I торговець. saw on the ledgers, it was З him того, who що я sold it to бачила, Sanders. він продав його Сандерсу. Ти даєш мені It's інформацію not your безплатно? style to give me free information like that. Take it as payment for being my canary. A simple trade-off. Це обмін, Now але go я see не your antique зрозуміла. seller. I've still got things to Обмін на settle що? with Irene.
Чембер виявився набагато більшим, ніж витвір мистецтва, намальований Сарою Гокінс. Величезна істота вийшла з картини, щоб напасти на Пірса. Після важкої боротьби детективу вдалося відправити його назад в картину. Пізніше він виявив, що кінжал, який він використав, щоб відігнати істоту, був проданий Сандерсу чоловіком на ім'я Елджернон Дрейк, власником книжкового магазину «Безіменний». Пірс вирішив відвідати бібліотеку. Книжковий це. Where is the bookseller? Де продавець книг? Так, тут треба не пропустити цікаві книжки. Freud's The Interpretation of Freud. Dreams. It's the work that laid the Ну таке, foundations of прокачують psychoanalysis медицину at the Фройдом, beginning of то the century. сумнівно, звісно. Another volume of the Reverend's Wife's Ще Diary. один щоденник Джейна Пастора. Пастор оголосив себе пророком, він зрікся Бога і поклонився дивній язичницькій істоті жахливої зовнішності. Його дружина намагалася врозумити чоловіка, але марно. Він був переконаний, що повинен прислухатися до голосу в своїй голові, тому що говорить правду. Історія Дракота. Так, у нас там що-то. Такий шин. Айтем. Медицина. What happened here? Що тут сталося? Історія Дарквотера 4. Let's start over. Почнемо Where did they break спочатку. in from? Де вони вломились? Seemed like amateur work. Кров. От воно. А. To whom does this footprint belong? Кому належить цей... No sign of struggle. If the Немає burglar smashed this боротьби. jar, it wasn't intentionally. Was he hurt then? Він, типу, не спеціально банку. What killed all these animals? Що What вбило sort всіх of цих thief тварин? used his tools at the crime scene? What happened that made the burglar flee before finishing his Це work? примусило крадія піти до того, як він. What the? Що за Charles Hawkins? Чарльз Хокінс? Looks like the symbol rejected Hawkins. Здається, символ відштовхує Хокінс. What sort of power did Sarah Hawkins' painting possess? Яку силу несуть картини Сара? Sarah Hawkins Сара helped hide Хокінс something in the safe. допомагала сховати щось в сейфі. Drake put in a great deal of effort to hide whatever is in here.
Everything is linked to the Sarah Hawkins Це case. пов'язується з справою Сари. Things are not looking good. Погано виглядає. A Oh, yeah. kind of chalice. Цей келих виглядає дуже стародавнім, він ніби зроблений з золота і покажений справжнім дорогоцінним. Додають рубіни та сапфіри певний мотив. Того роду чаша. Arkham editions. How many volumes are there in this collection? Another volume by Arkham Editions. Arkham Editions. Never heard of them. Ніколи не чув про аркхемські редакції. Стародавній фризький рукопис, перекладений Сенбахом. У тексті стверджується, що в далекому минулому Європу та інші континенти були під контролем матерів цього народу, і крім того, що наш алфавіт походить від фризької мови. Це тому частина антології Аркхема, розкішне зібрання трактатів і творів про езотерику та надприродне. Це класика How many volumes лавкрафтіанська. are there in this collection? Написано Гермесом Трісмегістом і відредаговано Натаніелем, перекладено відредаговано Натаніелем Капеліусом. Це зборка текстів про різні вірування, написана легендарним філософом. Включає в себе переклад смарагдової скрижалі, популярного тексту серед алхіміків 15-16 століття. Another volume by Arkham Editions. Ну, перекладайся. Алло, працюй. Ну, коротше, фольклор і місцеві легенди. Arkham Editions. Never heard of them. How many volumes are there in this collection? Паузі Another почекай. volume by Arkham Editions. Король Arkham Соломон. Editions. Never heard of them. Король Соломон. How many volumes are there in this collection? Реместріс. Я почитала справжні, а так. What link did he find between Charles Hawkins and an old Який amulet? зв'язок між Чарльзом Хокінсом і старим амулетом? Цей ключ, на якому зображено старший знак, єдиний здатний захистити вашу психіку. Він має форму циліндричного медальйона, що висить в кінці важкого ланцюга. Сотні років тому зірка та гілка полягає в тому, щоб відштовхнути сили великих старших, і вони вигравіну в його центр. Усе вказує на те, що Чарльз Хокінс забрав його в останнього власника, єгипетського антиквару. У прес-вирізках, які згадуються про злочин, дата пограбування зберігається з останньою поїздкою Гокінса до Каїра. Залишається з'ясувати, чи знає він справжню ціль артефакту. Пробуйте дізнатися. Is everyone on this island taking Всі на sleeping pills? цьому острові приймають снодійне? Але собі. Drake left instructions on how Drake to find залишив the combination of his safe. Інструкцію, як знайти комбінацію до сейфу. От шикарно. Якщо хтось знайде ці записи, не буде жодних сумнівів, що я в серйозній біді. Моя остання єдина надія полягає в тому, що мої тіло і кістки все ще перебувають у цій площині реальності, їх відновити і спалити. Похоронну урну треба віддати мамі, якщо вона все ще є на світі.
Кожен, хто прочитає ці рядки та продемонструє таку ж гостру прозорливість, як я, може сподіватися отримати доступ до мого найдорожчого вайна. Він лежить у моєму сейфі, а підказки до комбінацій можна знайти в 3 циліндрах, кожен захований там, де живуть та навчаються грецькі комбінації грецьких слів, де поєднуються в грецькому слові, де життя та навчання поєднуються в грецькому світі. Кожен циліндр пронумерований, навіть якщо, як каже знаменитий автор, порядок – це насолода розуму, а безлад – це насолода уяви. Хоча я віддаю перевагу організованому хаосу, мушу визнати, що врешті-решт розум зазвичай перемагає. Якби випадково якась людина, або, я б сказав, геній зрівнялася з моїм інтелектом і знайшла комбінацію сейфа, я попросив, щоб вони передали його вміст на зберігання моєму другові та колезі, професору Ермітажу з Міскатонського університету. Вміст цього сейфу не лише величезна збірка знань, а також зброя, яка надто небезпечна, щоб потрапити в чужі руки. Я сподіваюся, що ви зможете оцінити небезпеку, яку це становить, і діятиме відповідно. В будь-якому випадку мене там не буде, аби направити вас, або постраждати від ваших дій. Логічна підтримка – це саме те, що потрібно всім учасникам цієї гри. Добре. Чую, як воно шепоче. Циліндр, де щось поєднується в грецькому Another volume слові. by Arkham Editions. Never heard of him. How many volumes are there in this collection? Another volume by Arkham Editions. Never heard of him. How many volumes are there in this collection? Another volume by Arkham Editions. Never. How many volumes are there in this collection? Що 2? Cylinders that Drake tried to hide. I should perhaps listen to them. The Book of Zion is the foundational work behind Helena Blavatsky's Theosophical movement. Its followers place truth on the same footing as a religion. What does this strange book contain? Це This странна book книга. contains unholy knowledge. Несвяті знання. От про цю штуку, яка на нас напала. Ця колекція каталогізує та класифікує істот, про яких я ніколи не чув. Божества і зірок, істоти здатні подорожити з одного виміру в інший. Бестіарій, не повідомляючи подробиць про міфологію, до якої він відносить. Сторінки вкриті фантастичними ілюстраціями. Це вплине на вашу долю. І не так. And these red drops, like precious stones, lie fixed, set in divine gold. To be the guardian of the Grail does not protect me from its attractions, Henry. And I do confess it. I am willing to pay to know its secrets. Щось про... The Chalice of Knowledge. Тут 10 камінчиків.
These red drops, like precious stones, lie fixed, set in divine gold. А, To конкретно be the червоні guardian of the краплі. Grail does not protect me from its attractions, Henry. And I do confess it. I am willing to pay to know its secrets. Так, він говорить конкретно про червоні краплі. The chalice of knowledge. Раз, раз, три. П'ять червоних крапель. Будемо сподіватися, що це те, що треба. I finally understood that we were only pieces on the chessboard Ми of the gods. лише Let those of us who are still кусочки на standing protect our white queen from their dark soldiers. I see our number dwindling, and my will strengthens as my apprehension grows. We shall refuse to be the playthings of destiny. I finally understood that we were only pieces on the chessboard of the лише gods. Let those of us who are still standing protect our white queen from their dark soldiers. I see our number dwindling, and my will strengthens as my apprehension grows. We shall refuse to be the playthings of destiny. ми лише фігурки The queen has на little доски. protection. Дошці. Королеви немає захисту. Можливо, це ось ці три фігурки? Тут не, чорних забагато. The queen has little protection. Dear friend, I thank you again for the anthology of the works of Arkham editions that you sent me. Volume 9, Azathoth and Other Horrors, seemed particularly relevant to my research. I never tire of browsing through them. Дев'ятий том. Але ми не знаходили дев'ятий том про Азатот. Drake talked about a particular volume. So these are the volumes that Drake was talking about in his message. Це хіба дев'ятий том? Це другий том. Так, давайте спробуємо 5-3-2. The queen has little protection. Може 6? What did Drake say about this collection? Drake talked about a particular volume. So these are the volumes that Drake was talking about in his message. Палац. What did Drake say about this А от collection? Азатот і інші жахи, дев'ятий том. П'ять, 3, 9. Так, просто треба було 9, а не другий, я не зрозуміла переклад. Іряна? Ну да, просто відкривай на будь-який. Ну і що ти розумієш? Hello.
Оу, оце приход. Прочитайте на Крономікон. Це, звісно, гарне чтіво, чуваче. 10 з 10, дуже за тебе рада. В книжковій крамниці Безіменний Пірс простежив слід спроби крадіжки зі зломом. Він виявив, що за замахом стоїть Чарльз Гокінс. Пірс відкрив сейф книготорговця, щоб знайти те, що там сховала останній Сара Гокінс. Книга покрита людською шкірою, звідки лежала всередині, і вона неабияк прибавила детектива. Коли він відкрив її, його розум спроектувався в інше тіло. Що там сталося? Покажіть мені. Dr. Colden, this man's condition is deteriorating. Доктор Колден, What says Dr. Fuller? It's Що his patient, after all. Кольори, це ж пацієнти. He's Він busy with зайнятий з Captain Фіцроєм. Fitzroy. He specifically asked us Він not to просив bother him його when не that's the case. турбувати. Oh, of course. I'll see what I can do. Я подивлюся, що можу. Mr. Blake, can you hear Доктор me? Блейк, ви можете мене I'm чути? Я Dr. доктор Colden. Колден. We'll take care of you. Ми піклуємось There's про вас. nothing we can do. I tried talking Я to him. намагалася говорити He's з ним, але він catatonic. в кататонії. Very well. I'll examine him. Дуже добре, я подивлюся його. Дивитися його ми будемо в наступній серії. Дякую, що ставте лайк, якщо сподобалося. Жміть на дзвіночок. Потім ще пишіть коментарі, бо мені буде дуже приємно. І обов'язково донатьте на. Бачимось вже незабаром. Всім пока!